Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні понеділок, 19 грудня. І спочатку коротко основні теми випуску. Містяни відзначають сьогодні День Святого Миколая. Благодійні акції відбуваються в різних районах Миколаєва. Об'єднаним територіальним громадам бути з виборчих дільниць наші журналісти. Пожежа на Чорноморському суднобудівному заводі. Площа загоряння становила майже 100 квадратних метрів. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції на всіх напрямках. Найгарячіше було на Світлодарській дузі в районі Дебальцевого. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Минулої доби бойовики продовжили обстріли наших позицій переважно на Маріупольському та Донецькому напрямках. На Маріупольському зі 122-мм артилерії було обстріляно Широкине. З мінометів різних калібрів – Талаківка, Водяне, Гнутове та Широкине. Стрілецької зброї – Павлопіль. По Мар'їнці вогонь вів снайпер, по Широкиному – танк. На Луганському напрямку в районі Троїцького окупанти обстріляли наші позиції з мінометів. На Олександрівка потрапила під вогонь гранатометів та великокаліберних кулеметів. Сизе, Жовте та Станицю Луганську обстріляли стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 122-мм артилерії та 120-мм мінометів окупанти обстрілювали Луганське та Авдіївку. В районі Світлодарської дуги близько 6-ї ранку російсько-окупаційні війська розпочали артилерійську підготовку із застосуванням мінометів і ствольної артилерії. Українською стороною спільного центру контролю та координації припинення вогню негайно було зроблено запит на введення режиму тиші. Втім, противник значними силами спробував здійснити обхідний маневр опорних пунктів Збройних сил України в районі населеного пункту Луганське з метою вибити передові підрозділи Збройних сил України із займаних позицій, змінити лінію зіткнення сторін. Українські бійці прийняли бій і в ході нього перехопили ініціативу, відкинули противника та здійснили контратаку у фланг противника. Ворог був вимушений відійти, кинувши при цьому військове майно і спорядження російського виробництва. За даними розвідки, втрати противника склали щонайменше 25 чоловік вбитими та 30 поранених. Протягом вчорашнього дня окупанти неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях на Світлодарській дузі та прилеглих населених пунктах із 122-мм артилерії та 120-мм мінометів. Внаслідок обстрілів пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та лінії електропередач. Місто Світлодарськ та навколишні села залишились без світла. Пізно ввечері три артилерійські снаряди розірвалися поблизу школи в Луганському. Загалом минулої доби відбулося 24 обстріли. Тим часом «Укроборонпром» випробував переносний ракетний комплекс «Корсар» із новою керованою ракетою з осколково-фугасною бойовою частиною. Про це повідомляє прес-служба «Укроборонпрому». У ході випробувань було досягнуто наскрізного пробиття бронеплити завтовшки 50 мм. Ракета призначена для ураження легкоброньованих об'єктів, споруджень польового типу та живої сили. «Корсар» дозволяє вести вогонь на дистанції 2,5 км, а наведення ракети здійснюється за допомогою лазерного променя. При цьому наведення проходить у низькоенергетичному рівні випромінювання в цілях прихованості каналу управління. Однією з головних особливостей цього комплексу є габарити, які дозволяють його переносити та вести вогонь з плеча, без застосування додаткових пристроїв. Але для зручності використання на заздалегідь приготовлених позиціях, наприклад, при обороні, бійці можуть використовувати спеціальний станок. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Військова прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом завищення вартості ремонту бронетранспортерів посадовцями державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод». Про це йдеться на офіційному сайті відомства. Військовою прокуратурою Миколаївського гарнізону Південного регіону України до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем. Наразі з'ясовано, що виконуючи державне оборонне замовлення з капітального ремонту та модернізації 8 бронетранспортерів, посадові особи державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» значно завищили вартість виконаних робіт. Таким чином, державі завдано збитків на загальну суму майже 1,5 мільйона гривень. Триває досудове розслідування. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ви
дивитись телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Кабінет міністрів України ввечері 18 грудня підтримав націоналізацію Приватбанку. Це означає, що держава в особі Міністерства фінансів України стає власником 100% акцій банку. Детальніше далі наші кореспонденти. Засідання Кабінету міністрів було скликано у зв'язку зі зверненням Національного банку України з приводу майбутнього Приватбанку. Міністерство фінансів, розглянувши подання Нацбанку щодо можливого входження держави у статутний капітал Привату, внесло пропозицію перевести його у державну власність. Беручи до уваги також лист акціонерів зазначеної фінансової установи з проханням щодо його добровільної передачі. І враховуючи ухвалу Ради національної безпеки і оборони, Кабмін учора затвердив відповідне рішення. Таким чином, держава стала 100% власником Приватбанку. Президент України, коментуючи ситуацію, назвав таке рішення безпрецедентним. Очевидно, що єдиним способом зберегти банк і таким чином забезпечити збереження коштів його клієнтів є його перехід у власність держави. Альтернатива виглядала безвідповідальною, бо вона означала заплющити очі, сховати голову в пісок і чекати, поки банк впаде. Для управління банком вже найнято нову професійну групу фахівців, до формування якої долучились в тому числі і Європейський банк реконструкції та розвитку. Цій команді Національному банку Міністерству фінансів поставлено завдання забезпечити плавний перехід, стабільну роботу та обслуговування клієнтів у звичайному режимі. Опосередковано від Приватбанку залежить вся фінансова ситуація в країні. Держава бере на себе відповідальність і гарантує клієнтам Приватбанку недоторканність і цілісність їхніх грошей. В основі нашого рішення – порятунок банку та гарантування права власності на свої фінансові ресурси для всіх, хто розмістив їх у цій установі. Тим часом біля банкоматів Приватбанку в усіх містах України спостерігаються черги, а в соціальних мережах з'являються жартівливі пости. З рахунків банку знято приблизно 2 мільярди гривень. Втім, не варто нагнітати паніку. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І в рамках децентралізації в Миколаївській області вже створена 21 об'єднана територіальна громада. Баштанська та Галицинівська поки єдині, хто створений згідно перспективного плану. І вчора востаннє відбулись перші вибори. За процесом спостерігали наші журналісти Наталя Забазнова та Андрій Заворотній. В єдину громаду під назвою Галицинівська об'єднана територіальна громада об'єдналися Лимани, Луперове, Прибузьке, Степова долина, Українівка та Галицинове. Обирають голову та депутатів в центрі громади. Люди покладають чималі сподівання на вибори та децентралізацію. Ожидаю лучшого фінансування по тим статтям, які запрограмовані на розвиття, допустимо, нашої громади. Це раз, плюс ще власть, по моєму мнению, буде ближче знаходитися к народу, чим до этого було. Щоб допомагали цим селянам, щоб допомагали дитячим садам, школам і пенсіонерам допомагали. Должно бути краще, я так думаю. От, примеру, є Куцуруб, громадська Куцурубка Чаківського району, вона доволі неплохо виглядить і йде вперед. Да, будут какие-то препятствия, будет то, что не на все люди будут готовы, но с этим надо бороться, гладкого ничего не бывает в этой жизни. Всього кандидатів на посаду голови громади було 4, а на депутатів – 25, з яких мають обрати лише 8 по одному на округ. Виборча комісія та жителі села впевнені, що виборчий процес триває чесно. Я вже з 2000-го року головою, у нас ніколи не було, щоб такого нечесного не було. Все у нас чесно. Вірю завжди в чесні вибори. Як воно там буде, я не знаю. Ну, у нас в селі Галицинове, які б вони вибори не були, я думаю, завжди було чесно. Іменно на нашій дільниці ми віримо. У нас ніколи ніяких не порушень було, не було ні замічань ніяких, ну, завжди все добре. Рівно о 8:00 двері виборчої дільниці зачиняються. Комісія рахує голоси, спостерігачі пильно слідкують. І вже за кілька годин відомі результати. Головою нової територіальної громади став Іван Назар, який очолював село Галицинове. А до депутатського складу увійшли Ірина Кукіна, Олександр Бучко, Григорій Голуб, Людмила Кобилюк, Геннадій Гнатенко, Віталій Баргановський, Світлана Журавльова, Ріма Діжевська. Обрання цих людей – великий кредит довіри від громади, адже на них покладають неабиякі сподівання. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Лід та полум'я на Чорноморському суднобудівному заводі. Сталася пожежа. Про причини та наслідки – далі в сюжеті. О 9 годині ранку надійшло повідомлення до Головного управління з надзвичайних ситуацій про пожежу на території Чорноморського суднобудівного заводу. По прибитті на місце була обнаружена, що горіла господарча споруда площею 100 квадратних метрів, пламенне горіння. Ми прибули двома відділеннями 3 ДПРЧ. Також передали інформацію про пожежу на площі 100 метрів квадратних, отримали допуск на відключення електроенергії і подали ствол на тушення пожежі. Було також прийнято додаткові міри запобігання. До гасіння долучилося друге відділення Державної пожежно-рятувальної частини. Як повідомили співробітники, ймовірно, вогонь спровокував електричний обігрівач. Проте справжня причина досі встановлюється. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в актовій залі Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області відбулася зустріч, присвячена вшануванню подвигу героїв-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Розпочав відкриття заходу начальник Головного управління Максим Грицаєнко. Іменно в цей день став днем победы над Чорнобилем, когда в 86-му году, по истечении 7 місяців, був создан і здан в експлуатацію об'єкт укриття. За бездоганну службу, проявлений героїзм та сумлінне виконання службових обов'язків 11 рятувальників отримали грошові премії та відзнаки Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та служби цивільного захисту, Миколаївської обласної ради та Миколаївського міського голови. На завершення зустрічі ветерани відвідали виставково-експозиційний центр та отримали сувеніри від колективу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І за останні 3 роки Україна зазнала чималих змін. Реформи торкнулися освіти, економіки, політики. Та однією з найбільших реформ стало перехід міліції на поліцію. Тож, як склалося життя ветеранів Міністерства внутрішніх справ України, дізнавались наші кореспонденти. 25 років в Україні на варті порядку стояли співробітники міліції. Та у липні 2015 року була створена Національна поліція України. Такі реформи змінили підхід до роботи правоохоронної системи. Та більше за все змінилося життя міліціянтів, тепер вже колишніх. Національної гвардії, вона є правоприємником внутрішніх військ. А в законі поліції вопрос правоприємственності був упущен. І Національна поліція не стала правоприємником міліції. Хоча здання, сооруження, техніка, все остальное перейшло, а от пенсіонери не перейшли. На Миколаївщині налічується 6800 пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ. У більшої половини з них пенсія складає менше 1800 гривень. Хоча саме ці люди пильнували державу протягом 25 років. Ті події, які приходили при встановленні нашого незалежного держави, це проблеми Криму. Ведь мы должны сегодня помнить о том, что борьба за Крым в начале 90-х годов была очень жесткой. И в тот период времени было принято решение, когда все подразделения Министерства внутренних дел, 50%, были откомандированы в Крым. Також не можна забувати про роль ОМВС при ліквідації Чорнобильської катастрофи та боротьбу зі злочинністю у важкі для країни часи 90-х. Зараз розробляється питання, порівняльна таблиця, з якої б можна було б перерахувати стігокладів, які встановлені із звань поліцейськими, перерахувати пенсії для тих, порівняти його кладів, в який час свій уходили на пенсію працівники міліції. Аби віддавати шану працівникам міліції, в Україні 20 грудня буде відзначатися День ветеранів Міністерства внутрішніх справ України та працівників поліції. Стосовно пенсії, колишні співробітники ОМВС вже звернулися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, тож очікують на позитивні результати. Наталя Забазнова, Наталя Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні на центральній площі відкрили головну ялинку міста. Урочистий захід зібрав сотні городян. Найбільші новорічні красуні раділи дітлахи. Відеорепортаж з урочистого відкриття головної миколаївської ялинки дивіться вже у завтрашніх випусках телевізійних новин Миколаївщини.
Сьогодні День Святого Миколая – це день святкування та вшанування пам'яті Святого Миколая у католиків та православних. Ті церкви, які дотримуються юліанського календаря, відзначають свято 19 грудня за новим стилем, а ті, що дотримуються григоріанського календарю, 6 грудня. За традицією цієї ночі дітки отримують подарунки під подушками. День несподіваного щастя влаштували для маленьких пацієнтів миколаївські волонтери. День Святого Миколая цілий рік чекають діти, щоб отримати бажаний подарунок. Але є хлопчики та дівчатка, які через стан здоров'я не можуть відвідати свято та розповісти віршика. У міській дитячій лікарні номер 2 маленькі пацієнти у День Святого Миколая не залишилися без уваги. Хочу поздравити всіх наших жителів міста, особливо наших діток, з таким с праздником Дня Святого Николая, пожелать им, чтобы они как можно меньше болели, вот, и старались как можно меньше попадать в больницу, потому что все-таки больница – это не дом. Акція «День несподіваного щастя» стартувала за підтримки миколаївських благодійників і мерії. Завдяки цьому діти відчули турботу та піклування, а найголовніше – побачили справжнє свято. І, звичайно, святий Миколай не пройшов з пустою торбиною, а приніс солодкі подарунки та вітальні листівки. Діти, вони вірять в чудо, а ми, взрослі, можемо це чудо превратити в настоящий праздник. Саме тому я зізвонилася з великою кількістю людей, це і стук Артем Свистун, і з нашим міським головою, і з губернатором, і з Дабайганом Аркадієм Вікторовичем, з усіма, Степанцем Юрієм Борисовичем. І вони всі задля дітей допомогли влаштувати таке щастя. Маленькі пацієнти та батьки з радістю зустрічали ранкових гостей та щиро дякували за зустріч. Поздравляю дітишок, які попали сюди з Днем Святого Николая. Со своєї сторони хочу пожелати всім миколаївцям поменше приходити в лікарню по причині болезні і почаще приходити сюди, щоб говорити спасибо докторам, які роблять сьогодні в це складне час свою тяжелу роботу і іноді просто неблагодарну роботу, але так необхідну для миколаївців. Тому сьогодні ми пожелали всім дітям крепкого здоров'я і щоб всі мечти Святого Миколая їх осуществляв. Галина Надощук, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І помічники Святого Миколая привітали зі святом маленьких пацієнтів і в офтальмологічній лікарні. Чарівні герої провели з дітлахами конкурси та передали подаруночки. Команда дитячого оздоровчого табору «Дельфін» навіть взимку дарує радість дітям. Так, вранці в День Святого Миколая казкові герої завітали до дитячого відділення обласної офтальмологічної лікарні і подарували святковий настрій всім пацієнтам. Кожен рік у нас проходять такі утренники на праздник Святого Миколая. Дітям даряться подарки і маленький кусочок чуда, щастя, приходить в наше відділення. Тобто, коли ми бачимо дитячий сміх, дитячі улыбки, це те, що нас тримає на плаву, це те, що придає нам впевненості в житті. Тобто, діти – це наш маяк, наше майбутнє. Тому, звісно, дуже приємно в такі дні зробити їм приємне. Для вихователів табору «Дельфін» стало вже доброю традицією дарувати свято саме в цій лікарні. Такі акції проводяться вже понад 10 років. Чому ми вирішили, хоча ми працюємо в основному літом, чому ми вирішили іменно зимою поздравляти дітей? Ну, во-первых, тому що ми любимо дітей, а во-вторых, тому що діти, знаходящиеся в лікарні, звісно ж, потребують більшого уваги і рідко, коли до них приходить Дід Мороз, і тому наша зустріч з ними в цей праздник дає їм дуже великий позитивний настрій на всі новогодні праздники і, звісно, на виздоровлення. Веселі конкурси, новорічні пісні, танці та позитивний настрій панували в відділенні. Дітлахи отримали подарунки та сфотографувались із гостями. Ми вітаємо усіх з Днем Святого Миколая, бажаємо вам всього самого найкращого і хай подарунки будуть у кожному домі. Шановні миколаївці, вітаємо вас з наступаючим новим роком. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя і найкращого кохання. Нехай буде мирне небо над вашою головою. З Новим роком! З новим щастям! Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І веселими іграми та танцями відсвяткували День Святого Миколая вихованці Миколаївської загальноосвітньої школи-інтернату номер 5. Свято для дітей влаштували студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Цей захід бачила і наша знімальна група. Майбутні філологи вже не вперше влаштовують свято для учнів школи-інтернату номер 5. Вибір на цей навчальний заклад впав не випадково, адже його вихованці – це переважно діти-сироти або позбавлені батьківської опіки. Захід відбувся у рамках акції «Подаруй дитині радість». Ми намагаємося дати їм те, чого, можливо, їм не вистачає в житті. Дитинство – це якраз пора чудес, і ми намагались створити ось цей настрій, подарувати свято, і, відповідно, щоб вони побачили не лише наших казкових героїв, взяли участь у конкурсах, але і отримали насолоду від тих смаколиків, які ми привезли. Протягом 2 тижнів студенти та викладачі збирали для вихованців солодкі подарунки. Спеціально для цього напередодні свята влаштували благодійний ярмарок. Це таке чарівне свято, і кожна дитина під подушкою хоче побачити, хоче отримати якийсь подарунок. І я вважаю, що потрібно дарувати тепло, радість, щоб дітям запам'ятовувалося їх дитинство з найкращих сторін. Подібні заходи – гарний привід для дітей відволіктися від буденності та поринути у казку. У нас Святий Миколай і нам дарять подарунки. Я дуже щаслива, що нам подарили. Я спочатку думала, що там буде скучно. Сотріла, просто думала одні виставлення. А потім мені подобалося, я на конкурсах виступав. Мені дуже подобається дивитися, як вони танцюють, сміятися подобається. Ну і все, що вони роблять, це дуже цікаво. Педагогічний колектив школи-інтернату номер 5 підтримує такі акції. Гостям завжди радіють як вихованці, так і вчителі. Ми всім вдячні за співпрацю та допомогу і порозуміння, які виражаються і в виставах, і в подарунках. Кожна дитина у День Святого Миколая чекає на подарунки. Та є й ті, хто ладен усі цукерки світу проміняти на лагідні материнські обійми. Адже для цих діток найкращий подарунок – це любов та турбота. Веселих свят! Олена Спірюгова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії показали виставу «Великий мишачий секрет». Пісні, магічні перетворення та справжнє кохання – все це побачили юні глядачі у новій касті, що дала старт зимовому святковому марафону. Виставу приурочили до Дня Святого Миколая. Влада організувала перегляд вистави для понад 800 дітей з незахищених верств населення. Це в основному діти-сироти, це діти, позбавлені батьківського піклування, це діти з інтернатів та шкіл з районів та міст Миколаївської області. На сцені дітлахи різного віку побачили дещо інноваційне трактування відомої п'єси англійського письменника. Несколько історій проскальзує. Во-первых, проглядывается, конечно, история Ромео и Джульетты. Две семьи, две мышиные семьи, которые не воспринимают одна другую, потому что они другого цвета. Ну, знакомая история, да? И это вот, по-твоему, кошмар. Кошмар? Какой кошмар? Через велику кількість маленьких глядачів презентацію вистави довелось розбити на 2 дійства. Також адміністрація театру обіцяє і далі радувати дітей різноманітними театральними постановами під час новорічних свят. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини на цей час і такими подіями запам'ятався цей день, понеділок, 19 грудня. Нагадаю, сьогодні всі ми відзначаємо День Святого Миколая. Отже, давайте разом творити добрі справи і обов'язково вірити у дива. До побачення.